нас є два факти. Перший. Британська розвідка представила доповідь, в якій аналізує численні випадки російського втручання у внутрішні справи Британії. Більше того, автори буквально прямо називають Російську Федерацію ворожою країною. Факт другий. Російський бізнесмен і власник кількох впливових англомовних газет Євген Лєбєдєв стане членом Верхньої палати британського парламенту. Його ім'я у списку з 36 осіб, який прем'єр-міністр Борис Джонсон вже передав королеві Єлизаветі ІІ на узгодження. Звучить абсолютно нелогічно. Як можна називати Росію ворожою країною і водночас давати фактично ворогам місце у своєму парламенті? Логики, конечно, тут никакой нет, но есть как бы причины, да, почему такие могут сочетаться разнонаправленные тенденции. Дело вот в чем, что власть в западных странах, в том числе Великобритании, не монолитна, безусловно. И существует, как люди, что называется, разбирающиеся в ситуации, которые занимаются профессионально этим, в том числе и спецслужбы, которые прекрасно понимают, какую роль играет современной власти России во всем мире, в том числе и Великобритании, что занимается подрывной деятельностью. А с другой стороны, многие политики и бизнесмены Великобритании давно и успешно сотрудничают с российским олигархатом. Звісно, слід підкреслити, що парламент у Сполученому Королівстві двопалатний. Він включає в себе нижню палату громад, що обирається демократично, та верхню палату лордів, яка не обирається, а включає до свого складу лордів духовних та світських, так званих членів перства. Пери у Британії – це аристократи, які не є членами королівської родини. Звісно, член палати лордів – це скоріше такая символическая история, да, имен реальной политической власти он, конечно, иметь не будет. Но, тем не менее, символический определенный капитал он получил благодаря этому. Попри номінальність посади, вона висока і впливова. Але чому Борис Джонсон віддає її росіянину? На думку експертів, причина може бути навіть дещо банальною. Наприклад, особиста вигода. И здесь может быть разные вещи. Ну, например, ведь все партии, в том числе и консервативные, в том числе и Джонсон, они заинтересованы в том, чтобы о них хорошо писала пресса. А, как известно, клану Лебедева принадлежат серьезные газеты в Англии. И, собственно, совершенно не исключаю, что то есть властям английским и партиям, политическим лидерам выгодно с ними заигрывать. Втім, наслідки такого політичного флірту можуть бути плачевними. Батько Євгена Лєбєдєва – російський мільярдер Олександр Лєбєдєв. Ні для кого не секрет, що Лєбєдєв-старший в минулому був співробітником КДБ ФСБ. Працював в управлінні зовнішньої розвідки. Як відомо, бувших чекістів не буває. Я впевнений, що і синок його теж недалеко ушов. Да? Яблоко від яблони недалеко падає. Я думаю, недалеко ушов від російських спецслужб. До слова, в доповіді розвідки згадуються якісь анонімні російські олігархи, агенти та політики, що близькі до Володимира Путіна. Вони начебто успішно інтегрувалися в політичне життя Британії і мають там свій вплив. Однак конкретних прізвищ у звіті немає. У британських ЗМІ пишуть, що існує друга частина доповіді – секретна. І, мовляв, там вже наведені усі прізвища і докази. Наші експерти мають цьому пояснення. Казати, я думаю, у них є, але розуміти, в чому діло. Якщо кого-то назвать, это нужно будет, то есть это может дойти до суда. А Великобритания страна, где любит и умеет судить. И просто спецслужбы и аналитики не хотят нарываться на какие-то процессы, то есть тем более с очень богатыми людьми, которые могут нанять адвокатов лучших и так далее. Умовна інтеграція російського олігархату у британське вище керівництво тягнеться ще з 1994 року. Але наслідки такої співпраці пожинають зараз. Про це британці пишуть прямо, цитую. Хоча в останні роки російська еліта розвинула зв'язки з низкою інших країн, здається, що Великобританія сприймається як особливо сприятливе місце для російських олігархів та їхніх грошей. Раніше Великобританія вітала російські гроші і не ставила питань про походження цих значних багатств. Якщо коротко, російський вплив у Великобританії став новою нормою, і багато росіян з дуже тісними зв'язками з Путіним добре інтегрувались у ділову та соціальну сфери Великобританії завдяки своєму багатству. Лондон – это вторая Рублевка. Это место, где базируются семьи, учатся дети, где периодически живут, да, большинство российских олигархов. И через Лондон, через Великобританию отмываются миллиарды, украденные в России.
представителями вот преступного путинского режима. И, конечно, они очень заинтересованы в том, чтобы власти Великобритании были хотя бы относительно им лояльны и ни в коем случае не начали разбираться с их незаконными деньгами. А тепер до найважливішого. Справді, багатьям не хочеться втрачати свої мільярди. Але ми ж знаємо, що в очільника Кремля завжди і всюди є й політичні інтереси. Великобритания – это часть НАТО, да, часть, важная часть НАТО. И еще в недавнем прошлом – часть Европейского Союза, часть Запада. И здесь, естественно, задача какая? Расколоть Атлантический альянс, расколоть Запад. До слова, це не вперше Британія публічно говорить про кремлівських агентів впливу на своїй території. Ще на початку цього року газета «Гардіан» писала про секретну доповідь, представлену членам парламентського комітету з розвідки і безпеки. Мовляв, російські спецслужби організували у Великій Британії мережу політиків і консультантів для просування своїх інтересів і переслідування ворогів Путіна у Лондоні. Серед підозрюваних агентів – політики з Лейбористської і консервативної партій, колишні співробітники спецслужб і дипломати, а також провідні компанії в галузі піар. Мотиви співпраці з Росією також можуть бути різні, кажуть експерти. Інструментарій російських спецслужб, він доволі різнообразен. Це і покупка, і що чим потрібляється? Шантаж. Могут набрать какой-то компромат или спровоцировать человека на какие-то противозаконные действия, потом его шантажировать. Но чаще подкуп. Росія незмінно відкидає будь-які звинувачення. Але навіть український досвід свідчить, що вона бреше. І те, що британці це вже також розуміють, нам тільки на руку. Як то кажуть, ворог мого ворога – мій друг.